Це солодка пахуча ягода, якою влітку кожен намагається поласувати – кавун. Але городяни з обережністю ставляться до його появи на столі. Не бажають, аби смачний обід чи вечеря не закінчилась лікарняним ліжком. Раїса Миколаївна вважає, що балувати себе кавуном та динею ще зарано. Ще рано їх покупати. Коли ви обично стараєтесь покупати? Где-то, мабуть, після 12 августа. Уже тогда, вот да, середина да, августа. Да, да. С середины августа это уже можно покупать, потому что и в огородах есть. Поэтому мы так всегда делаем из года в год. Аліса теж ще наласувала кавунчиками, однак дівчинка їх дуже любить. Ти любиш арбузики? Да. А вот кушала уже? Нет. А почему? Бабушка не покупала. Почему не кушала? Потому что бабушка мне не разрешает. Да. Рано еще. Фермери кажуть, що час кавунів вже настав і не слід боятися їх купувати. Однак не варто нехтувати власним здоров'ям та запитати у продавця, звідки їх привезли. Якщо вони за кордону, то від такої ягоди вони рекомендують відмовитись. А коли місцеві, то можна й спробувати. У нас екологічно чисте, ні удобрення, нічого в нас. У нас все. Навіть в цьому році від вредителів і від болезней не оприскували, тому що все добре. Семечка, да. В землю и все, да? Семечка в землю, ну, ручной труд, очень большой ручной труд. Так что делаем, стараемся, чтобы поменьше затрат было. Удобрения же сами знаете, горючие сами знаете. Страна богатеет, а мы не дуже. Да. Скажите, ну вы сами уже кушали? Да, конечно. Кушали, очень сладко. Очень даже рекомендую. Олександр Григорович сьогодні знову прийшов за черговою порцією кавунів. Каже, що їх він купував вже не один раз, та й динькою встиг поласувати. Чоловік навіть поділився секретом, як вибрати стиглу та солодку ягоду. Большинство вибирається кавуничка, щоб дно приплюснуте було. І більшість людей так пробують. Если тупой звук, это зелено. Если звонки, это уже все. Андрій вже багато років працює продавцем. Він торгує овочами. І ось коли на полях вже поспіли кавуни та дині, його прилавки просто усипані солодкими ягодами. Вони справді з бритівки. Дітям можна давати спокійно. У мене лично дитина 4 роки кушає, ніяких наслідків. Тоже от дитина. І вчора їла, і позавчора стоїть жива, здорова. Звичайно, не могли ми піти від прилавку, аби не спробувати кавунчик. Ну і дізнатись, як же обрати стиглу та солодку ягоду. Во-первых, внешній вид. У нього повинна бути широка полоса, більш розмита. Більш розмита, це значить, буде арбуз 100% спілий. Во-вторых, зараз арбуза на полі нету масла. Масло його ніхто не реже, він виборочно вибирається. І ми вибираємо вже, глядя на поле, що ми будемо наверняка уверені, що він буде хороший. А так, роки тренувань, я їх бачу так. Фахівці кажуть, ті овочі, фрукти та ягоди, що продають на центральному ринку Аккерману, один раз на тиждень перевіряють спеціалісти лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи. А результати у письмовому вигляді дають кожному продавцю. Где-то до 1 июля у нас були случаи превышения динь і арбузов. Арбузов тоді було дуже мало, в основному динь. Вот с 1 июля, сколько не было проверок, с 1 там, с 5 июля, сколько не было проверок, везде уровень нитратов в арбузах и дынях не превышает допустимые нормы, то есть они пригодны к употреблению. Это я могу сказать только насчет продукции, которая продается на территории нашего центрального рынка. Отже, якщо ви вирішили все-таки поласувати солодкою ягодою, то краще її купувати на ринку. У місцях несанкціонованої торгівлі слід бути особливо обережними. А у продавця ви маєте право попросити документ, що підтверджує якість товару. Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Бессарабія ТВ.